До армії користувачів автономного опалення в Олександрії потрапить 66 користувачів Олександрійського теплокомуненерго. Таке рішення виконкому прийнято на черговому засіданні. Відтепер власники 66 квартир, мешканцям яких надано дозвіл на відключення, мусять виконати проекти на відключення та ввести автономні системи теплозабезпечення до початку опалювального сезону. Якщо це не відбудеться, тоді у них право на встановлення автономки заберуть. Цікаво, що серед власників автономок є прізвища депутатів міської ради, які входять безпосередньо до найближчого оточення мера, а також родичі міських можновладців. В свою чергу влада запевняє, дозволи дають усім, тільки треба не мати боргів перед тепловиками.